сьогодні ми завітали до нашої постійної глядачки. Тетяна – астролог за покликанням. Вона починає свій ранок з нового дня. І кожен день цю незвичну людину чекають нові відкриття. Тетяна народилась у Новому Бузі на Миколаївщині, має вже дорослого сина, якого виховує в традиціях своїх батьків. В моїй сім'ї мені давали свободу вибору і поступки, які я завжди робила, вони були основані на тому, що я приймаю рішення і я за нього несу відповідальність. Точно так же я зараз і зі своїм сином точно так же поступаю. Он прежде всего мужчина, который сейчас должен научиться быть настоящим мужчиной. Делать действия, делать поступки, принимать решения. Для жінки завжди було важливо діяти так, як відчуваєш. Ну, наверное, я всегда думала, вот с детства я себе помню, а зачем мне это надо? У меня всегда был этот вопрос, а для чего я это делаю? То есть, если это делают все окружающие, ходят на работу, что-то делают, если они не получают от этого радость, ну, зачем тогда это делать? У каждого человека есть свои грани, которые нужно раскрыть, потому что только раскрыв то, что ты конкретно можешь или имеешь в своей жизни, ты можешь получить результат радости, удовольствия и хорошие плоды в дальнейшем. Така філософія вплинула і на подальшу діяльність. А ще в житті Тетяни завжди був інтерес до астрології та всього таємничого. Починалось все з побудови натальних зодіакальних карт друзям, в яких можна було побачити закладений в людях потенціал та здібності. Підходить мій знайомий і говорить: «Тань, а можна я тебе приведу ще одного чоловіка? Пожалуйста, от все, що ти мені говориш, розкажи ще йому». Я говорю: «Та взагалі, звісно. Ну, без проблем». Человек пришел, все, ну, я его направила, подсказала его путь, что сделать, как поступить, но решение всегда принимает человек. То есть это не значит, что я указываю, кому что делать, у кого что будет. Это вообще не в моей компетенции. Тетяна освоїла чимало практик – психологічних та езотеричних. У неї збираються жінки різного віку у чарівному колі, домашньому затишку, де шукають себе, розвивають свою особистість. Якщо ми в даному випадку говоримо зараз о жінці, то вона має перше, що навчитися любити, прощати, бути красивою, мати те энергии, радости и счастья, которые заложены только в ней. Многие девочки приходят с четкой уверенностью в том, что они должны быть добрыми. Но когда я вижу поступки доброты, то это больше не доброта, а жертвенность. Спілкуючись з людьми, жінка сама отримує задоволення від того, що може допомогти іншим. Так как мы все равно заняты всем чем угодно, только не тем, что я чувствую, как я живу, что я при этом делаю. Трудно в колесе жизни задуматься, что я по-настоящему чувствую, и что я по-настоящему думаю, и какая я настоящая. Це і є найголовнішим в діяльності Тетяни – те, що робить жінку по-справжньому щасливою.